Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Є і сьогодні ми з вами поговоримо про смарт-годинник від відомого бренду 70 may Ми вже з вами з ним знайомі від починаючи від огляду стартера, який ми з вами успішно оглянули. Посилання я залишу в описі під цим відео, якщо вам буде цікаво. Сьогодні мова піде про смарт-годинник 70 may Sapphire Watch. Ось така моделька з доволі таки цікавим дизайном, і впевнений, вона зможе запропонувати дійсно хорошу якість збірки та непоганий функціонал. Але давайте все. Детально розглянемо у цьому огляді, тому. Обов'язково натисніть лайк під цим відео та підпишіться на канал. А ми погнали до тесту. Звичайно, спочатку потрібно розпочати з комплектації стильна фірмова картонна коробка, в якій присутній годинник, зарядний кабель та інструкція. Взагалі, смарт-вотч 70 май представлений у трьох кольорах: срібний, рожевий і чорний, як у мене. Наша модель не є з дешевих, тому слід дізнатися, яка точно її ціна. Це можна зробити за допомогою є каталог. Крім цього, завдяки зручному фільтру, ви можете задати потрібний параметр, по якому відфільтрувати усі доступні моделі. Наприклад, вибираємо amoled Дисплей і отримуємо більше 80 моделей. Звичайно, з такого великого переліку важко підібрати потрібну модель, особливо коли бюджет обмежений. Тоді є можливість задати діапазон цін і швидко відкинути більш дорожчі моделі та переглядати лише ті, які вам по кишені. А якщо ви вже підібрали декілька моделей і вагаєтеся, які ж придбати, для цього є крутий фільтр порівнянь, завдяки якому ви легко зможете зробити правильний вибір та зекономити разом з є каталог. Посилання в описі під відео. Як бачите, вто. Black, він виглядає таким стильним чоловічим гаджетом. Чому така назва? Тому що тут справді використовується сапфірове скло, яке дуже і дуже міцне. Воно захищає дисплей від ударів та падінь та зберігає кришталеву чистоту екрану. Назавжди ні подряпин, ні пошкоджень. Ви на ньому не побачите. Якщо, звичайно, не почнете його шкрябати алмазним інструментом. Інші матеріали тут також гідні: це алюмінієва рамка чорного матового кольору. Нижня частина тут керамічна, там розташовані датчики вимірювання пульсу. На правій грані дві кнопки керування та. На мікрофон. Ви можете користуватись голосовим помічником Amazon Alexa. Тим самим швидко знайти потрібну інформацію. Також можна увімкнути таймер, налаштувати будильник чи просто переглянути погоду. Це дійсно зручно, не потрібно робити зайвих рухів щодо ремінця, він приємний на дотик, виготовлений з каучуку, защіпка класична та головне надійно кріпить годинник до руки. Також у вас є можливість його замінити з обох боків присутні спеціальні защіпки для зняття ремінця. Якщо говорити про дисплей, то він тут діагоналі 178 дюйма матриця AMOLED з роздільною здатністю 448 на 368 пікселів, максимальна яскравість 720 люксів, що дуже навіть непогано. Зовнішній вигляд досить стильний, він дійсно якісний. Все це відчувається одразу, як тільки знайомишся з смарт-годинником. Набір функцій тут реально широкий, починаючи від пульсометра, крокоміра, відстеження сну, лічильника калорій, моніторингу повсякденних активностей, спортивної активності, закінчуючи підтримкою акселометра, гіроскопа, барометра магнометра. Двадцять на добу він контролює час. Стату серцебиття та має детектор стресу. 70 My Sapphire аналізує стан здоров'я власника в 20 різних спортивних режимах, враховуючи і занурення на глибину в 50 метрів. Підключити пристрій до смартфона можна за допомогою Bluetooth 5.0. Також вам потрібно буде завантажити фірмовий додаток 70 My Health з Google Play або App Store. Відкриваємо додаток, додаємо наш пристрій та отримуємо наступні дані. Наскільки точно заряджений смарт-годинник, можна змінити циферблади, доступні 4 стандартних та безліч інших. Можна завантажити в додатку. Також ви можете змінити порядок розташування режимів тренування та порядок основного меню. Крім цього, ви можете змінити дію другої клавіші на смарт-годиннику та поставити ту функцію, яка буде вам найзручніша. Обов'язково активуйте доступ до сповіщень, щоб отримувати їх на пристрій. Присутні налаштування погоди, є можливість вибрати потрібний регіон чи місто. В додаткових налаштуваннях ви можете оновити прошивку, знайти ваш смарт-годинник та дізнатись детальні дані про ваш гаджет. Керування годинником відбувається дуже просто: кнопка, яка знаходиться вище. Що відповідає за потрапляння в головне меню, та що нижче, ви можете вибрати потрібний режим тренувань для швидкого доступу. Свайпом зверху вниз відкривається сповіщення, які доступні на смарт-годиннику. Свайпом знизу вверх відкриваються швидкі налаштування. Тут можна увімкнути ліхтарик, активувати функцію підняття руки. Коли ви це зробите, дисплей автоматично активується. Далі присутні будильник, режим не турбувати та налаштування. Там ви можете змінити циферблади, вибрати потрібну яскравість, включити постійний дисплей, аналог always on display. Увімкнути функцію підняття руки. Про яку я розповідав вище, активувати режим, не турбувати, пульсометр можна активувати нагадування про активність, встановити пароль на годинник, перевантажити його, скинути на заводські налаштування та змінити мову. Свайпом у уліво або вправо ви потрапляєте в основні функції та режим смарт-годинника. Детальні заміри пульсу, які можна одразу поглянути на годиннику. Деталі про сон як глибокий, так і короткий. енергія, погода та усі ваші дії. Щодо тренувань, їх тут дуже багато. Починаючи від звичайного бігу, закінчуючи йогою та скакалкою. Слід зауважити присутній GPS, тому. Ваш біг чи їзда на велосипеді буде чітко показана на карті, що також є круто. Одним словом, всі актуальні фішки смарт-годинників тут присутні. Впевнений, ви знайдете відповідний для себе функціонал. І важливо, що всі функції об'єднані в одному health напрямку. Слоган компанії: годинника від 70 May. мей. put health first» або здоров'я понад ОЗЕ». Чи щось може бути актуальнішим у 2021-му? Загальному після тестування цього смарт-годинника я був повністю задоволений. оскільки отримав дійсно крутий гаджет з широким Функціоналом, якісним виготовленням і дійсно хорошим і всім відомим вже дизайном. Ну і звичайно, це, що зручно годинник лежить на руці, це дуже важливо, оскільки мені, наприклад, не кожен смарт-годинник може підійти. Але, ось саме ось ця моделька, я нею був повністю задоволений. Декілька днів протестував, і в принципі, вона мені дійсно сподобалась. Звичайно, автономність не така хороша, як в фітнес браслетів, але все ж таки, враховуючи діагональ такого дисплея, це непогана. Варіант. Ну і, звичайно, друзі, як завжди, попрошу вас натиснути лайк під цим відео, написати свою думку про цей смарт-годинник в коментарях під даним оглядом. Не забувайте підписуватись на канал огляд та натискати на дзвоник. З вами був Юра, і на сьогодні це все.